Моя війна вже програна. Вже мені перемога Діму не поверне. Я Тетяна, дружина героя Дмитра Радчука, який загинув, захищаючи нашу батьківщину 10 липня цього року. А часом стаєш і не розумієш, а для чого тобі жити. Але потім дивишся на Михайся і розумієш, що ти маєш жити. Хочеш, не хочеш, але ти маєш жити. Михайсь мене зараз дуже тримає на плаву і... Татко наш. Це тут татка свого. Зараз трошки вже рідше ходимо, як холодно. До того дуже часто. Тато, так. Тато. Лишились тільки фотографії. Пам'ять. Татко? Татко, там теж татко. Тепер тато. Бачу тільки на світлинах, а я Діму бачу тепер тільки в Михасі. Ці фотографії це Діма носив їх завжди з собою, і він з ними загинув. Тож вони були в крові, це наші фотографії. Навіть видно, що кров на них. Це прапор хлопці 118-та бригада. Передали нашому Михасю. Там підписи всіх його друзів, його братів, як він їх називав. Ранок 24-го, він працював на залізниці, на нього могла бути бронь. Але каже, ти розумієш, що я маю піти? Він мені говорить, що Таня, я вже військкоматі вже. Мені вже дали повістку, так як він був учасником АТО. Він був на народженні сина, я народжував в Луцьку, він був в пологовому, він тримав нашого сина. Останній раз він був в квітні, коли сину було 5 місяців, це він третій раз його бачив. Він хотів бачити, як він росте. Він був старший солдат взводу зв'язку, займався він раціями цим всім, ну але, в принципі, він ходив на штурми, як і всі хлопці. В цей день якось, як він загинув, ну, саме цей день я нічого не відчувала. Переписувалися майже до самого вечора, він казав, Таня, я маю переїжджати, буду без зв'язку, все добре. І через 3 дні нам прийшли з військкомату і так і сказали. Що вашого Діма вже немає. Він загинув поблизу 5 хаток, Запорізька область, мінометний обстріл. Зі слів його побратимів, по них почали обстрілювати. У Діми було багато поранень, але коли його перший раз поранили, він почав визивати по рації, щоб рятувати ще хлопців. І завдяки йому декілька хлопців лишилися живими. Тобто він дуже втратив багато крові. Він дуже хотів і саме хотів в вишиванках, яких ми вінчалися, але на цю фотосесію вже пішла я сама. З його фото і з його форми. Це дуже жах, що деякі люди не усвідомлюють тієї ціни, за яка нам дається свобода. І не усвідомлюють того, що війна триває, вона стосується, і кожного дня хтось віддає життя за те, щоб ми могли спокійно жити. Я якось цим жила, що от він приїде рано чи пізно, і все буде добре. Зараз я нічого не чекаю, я, в принципі, ні про що не мрію. Я просто живу, бо є Михась, бо він заслуговує на щасливе дитинство, попри все. І наш Михась це безперечно, тому що він дуже схожий на тата. І я хочу, щоб він татом гордився. Часто я чую свій образ, о, така в тебе доля. Я кажу, люди, це не доля, це війна.